Усім привіт! Ви дивитесь прогноз погоди під парасолько. Мене звати Аліна Яцькович, мені 13 років і навчаюся я у 8 класі. Я захоплююсь вокалом, танцями та літературою. Мрію стати лікарем-психіатром. А саме зараз я розповім вам про погоду на 15 вересня. Жовті води. В жовтих водах, можливо, сонця ви так і не побачите. Хмар буде багато і, можливо, з дощем. Покров. У Покрові цілий день буде похмура та дощова погода. Дощ заволодіє цим днем по повній, можливі грози. Новомосковськ. Увесь день сьогодні буде прохолодним. Небо буде вкрите хмарами. Чекайте на дощ, можливо, з грозою. Повітря буде теплим. Нікополь. На весь день у Нікополі небом заволодіють хмари. Сонечко іноді вернатиме поміж них. Повітря буде свіжим. Дніпро. У Дніпрі усе небо затягне хмарами. Можливий дощ та гроза. Повітря буде свіжим та приємним. На цьому це все. А наступний прогноз погоди можеш вести саме ти. Якщо хочеш спробувати себе в ролі ведучого, пиши в нашій соцмережі. З вами сьогодні була Аліна Яцькович. Сонячного настрою! І не забувайте ховати ваші носики під парасолькою. Бувайте!